Перехід УПЦ МП до ПЦУ на Буковині, знищення православної церкви на окупованих територіях та релігійна війна в Україні. У суботу, 18 травня, на Буковину з офіційним візитом приїхав предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. З якою метою, з ким зустрівся та про що говорив? Далі у сюжеті. У березні 2022 року Віталій Гуцуляк пішов добровольцем на фронт, залишивши навчання в університеті. Він вирішив, навіть не повідомив нікому, вирішив і все. Тільки дав знати мені, передзвонив: мама, я йду, ми маємо захищати нашу Україну. Місяць військової підготовки у Львові і одразу на харківський напрямок. Загинув у вересні 2022 року, зачищаючи Ізюм. Остання розмова з ним так. Тоді, коли вони дійсно звільнили якийсь населений пункт і взяли в полон багато чеченів. І він мені передав фотографію. І я кажу йому: синок, ви маєте відноситися по-людськи, вони такі ж самі, як і ви. Мама, звичайно, ми ж маємо поміняти їх на наших хлопців. Це він позвонив 26-го, 28-го його не стало. 18 травня на Алеї Слави у селі Мамаєвці біля Покровського храму предстоятель Православної церкви України Епіфаній провів панахиду заполеглих захисників та вручив матерям і вдовам полеглих воїнів медалі за жертовність і любов до України. Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Гуцуляк Галина Іванівна. Мати загиблого героя Гуцуляка Віталія Вікторовича. Предстоятель ПЦУ Епіфаній на запитання журналістів про перехід Святодухівського кафедрального собору у Чернівцях до Православної церкви України відповів: це не зворотній процес. Він поступовий, час грає для нас, але ми хочемо, щоб не було протистоянь, щоб не було війни, релігійної війни в Україні. Священники зазнають переслідувань. Така ситуація на окупованих територіях, зазначає митрополит Епіфаній. Там практично знищена присутність Православної церкви України. Нещодавно було знято навіть куполи із кафедрального собору нашої церкви в Сімферополі. Євген Пасилюк, Олександр Алкіпняк. Новини СІ4.